Привіт всім! Перед вами кросовер другого покоління NIO ES8. Наприкінці червня 2018 року китайська компанія NIO запустила у виробництво свій перший серійний електромобіль. Ним став герой нашого випуску. Варто зазначити, що модель презентована ще навесні 2017 року в рамках автомобільної виставки в Шанхаї. І ось в минулому році NIO представила друге покоління флагманського кросовера NIO ES8. Електрокар побудований на найсучаснішій модульній платформі NT 2.0. Кузов великого електрокросоверу виготовлений в основному із алюмінію. Це дозволило в першу чергу знизити загальну вагу авто, при цьому не втратити в жорсткості конструкції. Також варто підкреслити, що ця модель спочатку проєктувалась як електромобіль, тобто з урахуванням усіх переваг, які може надати використання електромоторів та батареї. Якщо говорити про екстер'єр загалом, то він лаконічний, але непростий. До речі, дизайн-центр цього автомобіля розташований у столиці Федеральної землі Німеччини. У NIO розробили свій фірмовий стиль і притримуються його в оформленні передньої та задньої оптики. П'ятиметровий електромобіль отримав два двигуни по одному на осі. Сумарна потужність 484 кВт або 653 кінські сили. Коефіцієнт аеродинамічного опору 0,25. В результаті перші 100 км автомобіль набирає за 4,1 секунди. Для оновленої моделі є акумулятори різної ємності. Це може бути як мінімальний, як для такого авто, 75 кВт, так і пристойні 100 кВт і нестандартні для ринку 150 кВт. Запас ходу на батареях такої ємності 465, 605 та 900 км відповідно. Метод підрахунку CLTC. В нас на огляді електромобіль з батареєю 100 кВт в комплектації Signature. Тобто автомобіль отримав всі наявні додаткові опції. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто та надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.ua. Кросовер має просторий шестимісний салон. Всі сидіння з електроприводом, 4 капітанські сидіння з масажем, вентиляцією та підігрівом. На спицях керма розташовані функціональні кнопки. Рульова колонка регулюється електроприводом по нахилу та по вильоту. Панель приладів діагоналлю 10 дюймів, на якому відображається вся інформація по автономному водінню. На лобове скло дублює майже всю інформацію проекційний дисплей. Центральний екран 13 дюймів для навігації та мультимедіа. Якість на високому рівні. Всі органи розташовані у потрібному місці і вони інтуїтивно зрозумілі. Торпеда достатньо мінімалістична та лаконічна. Центральна консоль має два блоки клавіш, селектор перемикання передач та другий блок клавіш – це вибір режиму їзди, Drive Mode, аварійна сигналізація та відкриття-закриття автомобіля. Під центральною консолью, що з'єднана з підлокітником, є чимала ніша. При щоденному використанні ви б оцінили її практичність. Прикольною фішкою цього салону є голосовий помічник у вигляді кругляшка, який крутиться, вертиться, вітається, приймає ваші команди та просто підіймає вам настрій. Хай, Номі! Привіт-привіт! Пасажирське сидіння з функцією Zero Gravity для максимального комфорту та відпочинку в дорозі. Тут і отаманка, і підставка для ніг. Ти повністю релаксуєш, дивлячись у величезну панораму. На другому ряду сидінь ми маємо центральний підлокітник виїзний та навіть холодильник з нульовою температурою, аж холодно. Шестимісний просторий салон
Всі чотири сидіння капітанські, з масажами, з вентиляціями, з підігрівами. Підемте на третій ряд. Дуже швидка реакція сидіння для того, щоб запустити людей на третій ряд. Ось як бачите. Як на мій зріст 1,83 м, я відчуваю себе тут цілком комфортно. В авто встановлені лідари, радари, а також 32 камери та датчики. Всі дані обробляють 4 процесори NVIDIA Orin. Тому найближчим часом обіцяно автопілота вже 4-го рівня, згідно з класифікацією SAE. А це вже поїздка в основному в автономному режимі, без використання керма, хоч воно все ще є в салоні. На правому передньому крилі знаходиться єдиний швидкісний порт зарядки потужністю 180 кВт. У підсумку хочу сказати, NIO – це про престиж, статус та комфорт. До зустрічі у Вольтавто!